Мені однаково, чи буду. Тарас Шевченко. Мені однаково, чи буду. Я ж в Україні, чи ні. Чи хто згадає, чи забуде. Мене снігу на чужині однаковісненько. В неволі виріс ми з чужим. І не плакані своїм. В неволі плачу, умру. І все з собою заберу. Малого сліду не покину. На нашій славній Україні. На нашій, не своїй землі. І не пом'яне батько з сином. Не скаже синові. Молись. Молися, сину, за Вкраїну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні, та не однаково мені, як Україну злії люди, присплять лукаві вогні і окрадено будь. Ох, не однаково мені.